Розголос в Україні набув рух субкультури Редани. Це підлітки, які влаштовують масові заворушення і організовують бійки у знак протесту іншим одноліткам, які не сприймають їх модель поведінки та зовнішність. Про ці заворушення патрульна поліція проінформувала боксерів, вихованців Кропивницької спортивної школи. Вони регламентують свою діяльність як захист, така захищаюча організація, яка займається захистом саме людей, які полюбляють японські анімаційні твори, тобто аніме, просто кажучи. Але, знову ж таки, призводиться до дуже таких серйозних поганих наслідків, як масові заворушення, масові бійки. Такі рухи фіксувалися у кількох областях України. Подібні дії караються ув'язненням від 5 до 8 років за статтею 294 Кримінального кодексу України. Відповідальність настає з 14 років. Занесення тілесних ушкоджень – це вже кримінальний злочин, це вже може бути ув'язнення. Країна походження цього руху – Росія, розповідають поліцейські. Не виключаю того варіанту, що це можуть бути залучені спецслужби Російської Федерації, такі ФСБ, які, маніпулюючи дітьми, вони прекрасно розуміють, що діти – це для нас найцінніше, дітьми легше маніпулювати, ніж дорослими. І ті масові заворушення, масові бійки, вони знають, що ми змушені реагувати. Подібні профілактичні заходи патрульна поліція планує проводити і надалі для підлітків. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.